Вітаю, саме час розповісти про головні події, які трапилися 19 травня, сьогодні у випуску. Порятунок клишоногих. На Львівщині будують притулок для скривджених тварин. Цей парк може прийняти 30-40 ведмедів. Рекордним флешмобом відзначили у Львові День вишиванки. 3, 2, 1, старт! У Львові відбулася традиційна ніч у музеях. Тільки вночі у музеях оживають найцікавіші легенди. На Львівщині збудують ведмежий притулок. У Яворівському районі поблизу села Доможир заклали перший камінь майбутнього реабілітаційного центру для клишоногих. В Україні поки що є лише один центр порятунку на Житомирщині. Втім, цей буде в рази більший і зможе прийняти до 20 ведмедів. За рік, кажуть благодійники, сюди вже зможуть прийти й усі охочі відвідувачі, адже у притулку не лише рятуватимуть, а й влаштовуватимуть екскурсії. Такі жорстокі навчання для мисливських собак влаштовують по всій Україні. Беззахисного клишоногого приковують ланцюгом, а тим часом його атакують і кусають розлючені пси. І це попри те, що бурих ведмедів захищає закон, бо вони занесені до Червоної книги України. Є різні, є передвіжні цирки, де ведмеді знаходяться дуже в маленьких кліточках. Є частні зоопарки, також там теж маленькі кліточки. Є ще є дуже велика проблема в Україні – це притравочні станції, де на ведмедях цькують мисливських собак. В природі, переважно в Карпатах, залишилося не більше 200-250 особин. І у той же час в незаконному утриманні, у неприйнятних умовах для ведмедя, ще утримується більше 200 ведмедів. Це ненормально. Звиклих до неволі ведмедів уже не можна випускати, їм необхідний притулок, запевняють фахівці. Австрійський благодійний фонд уже побудував у світі 5 спеціальних реабілітаційних центрів. Один із них для 5 савців є й в Україні. Інший з'явиться за рік. В умовах наближених до дикої природи тут зможуть оселити більше 20 бурих ведмедів. На перший етап будівельних робіт ми розраховуємо вкласти 500 мільйонів євро. Кошти надходитимуть від пожертв приватних осіб Західної Європи, які намагаються змінити ситуацію з утримання бурих ведмедів у всьому світі. Аби реалізувати проект, на пошук місцевості витратили 2 роки. Обрали Яворівщину. Тут, за словами архітекторів, є усе необхідне – ліси, доступ до води та електромереж. На 20 гектарах побудують спеціальний інформаційний центр для відвідувачів, приміщення для працівників, кухню та ветеринарну клініку для ведмедів і, звісно, природний вольєр. Саме тут буде карантинна зона. Це 4 невеличкі бокси для ведмедів, яких тільки привезли. Лише після обстеження їх зможуть перевести у більш природні умови. Це вольєри, які займають більше 3 гектарів. За життям ведмедів зможуть спостерігати усі охочі. У ведмежому притулку проводитимуть екскурсії. Благодійники обіцяють, жоден ведмідь не втече і не зашкодить. Це буде низька, слабострумна огорожа. Як показує практика, в притулках в Німеччині, Болгарії, Косово, то більше ніж одного разу за життя ведмідь до цієї огорожі не торкається. А з зовнішнього боку буде висока огорожа 2,5 метри. Притулок запрацює навесні 2017-го. Христина Личанська, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ. 50 патрульних здали кров для Анни Балушки, 13-річної дівчини, яка постраждала в ДТП 2 тижні тому. Зараз юна пацієнтка перебуває в комі і щодня потребує крові від 6 донорів. До всеукраїнської акції «Здай кров, врятуй життя» сьогодні долучилися і львівські поліцейські. Копи терплять цю не надто приємну медичну процедуру заради врятованих дитячих життів. Червону рідину збирають та передають діткам, які потрапили на лікарняні ліжка після аварії. Поліцейський Іван каже, що вперше здавав кров для полонених, які приїхали з АТО рік тому. З того часу робить це постійно, адже є справа благородна і для власного здоров'я тільки користь. Таких свідомих патрульних, як Іван, до центру крові прийшло з 500. Головний лікар тішиться, однак додає, краще було б, якби охочі приходили порційно, аніж масово в день акції. Людина, яка здає кров, по-перше, дуже розгружає свою печінку. Крім того, омолоджується організм. Засипання, просипання відбувається краще, заживання ран. В нас в середньому здають до 70 чоловік в день. От якщо, припустимо, буде одна чи дві акції в день, це буде вже на тиждень, на 2 перебор. А так, добре би було, щоб здавали, припустимо, по 20 чоловік.
Вишита чи вигаптована, хрестиком, бісером, гладдю, із бабусиної скрині чи ультрасучасна? В день вишиванки буденні речі чи не кожен львів'янин змінив на один із найкрасивіших національних символів. Вишиту сорочку вважають оберегом, а також символом здоров'я та краси. Її у Львові вшанували рекордним флешмобом та вишиваною шаховою партією. Як вдягали Львів у вишиванку, бачили й наші журналісти. Ця вишиванка є цінна тим, що вона вишита сухозолотом, золотою ниткою, яка колись також була дуже дорога, не кожен міг використати її у вишиванні. Традиційно з року в рік у вишиванках на роботу приходять усі працівники відділу інвестицій та проєктів Львівської міськради. Кажуть, кожного разу обирають іншу сорочку. У декого уже й колекція назбиралась. Це така на щодень, але я її дуже люблю і думаю, що вона пасує до бізнес-стилю. Ми якраз сьогодні проводили семінар для експортерів, так що ми були і давали цінні знання підприємцям, і надихали їх гарним українським виглядом. А поки у міськраді у вишиванках працюють, на площі перед ратушею дітки у національному одязі грають у шахи. Тут триває турнір «Шахова вишиванка». Перші ходи за малюків робить українська чорно-біла королева Марія Музичук. Її сорочка – це подарунок за чемпіонство. Це пам'ятна для мене вишиванка, це подарунок. Коли я виграла чемпіонат світу в Сочі, я повернулася додому і фактично це подарунок від вболівальників. Це дуже багато для мене значить. Не лише похизуватися власною вишивкою можна було у центрі міста, але й долучитись до створення найбільшої в Україні карти оберегу. Сьогодні розпочали вишивати унікальний візерунок Львівщини, а вже завтра мапа на полотні помандрує далі. Її доповнюватимуть взорами, характерними для кожної області. А в День Незалежності вона уже завершена, має потрапити у Книгу рекордів України. То дуже файно, коли можна долучитися до такого моменту хоча б мінімального єдності, коли ти відчуваєш, що поряд з тобою хтось також однією ниткою, одним кольором вишиває. Завершили святкування у центрі міста флешмобом. Десятки людей вишикувались у чорно-червоно-білому орнаменті. 3, 2, 1, величезну живу вишиванку теж мають зареєструвати у Книзі рекордів України. Для цього організатори надішлють відеофіксацію флешмобу до Києва. Ірина Мочульська, Антон Лакіза, Роман Іремкевич, програма «Очі» на Львів ТВ. Вихідними львів'яни очікують на футбольне свято. На арені Львів у фінальному кубковому поєдинку зійдуться Луганська «Зоря» та Донецький «Шахтар». Біляка стадіону справжній ажіотаж, більш ніж половину квитків уже продали. Тим часом містянам та гостям Львова пропонують сфотографуватися із головним трофеєм футбольного турніру, який встановили біля ратуші до завтра. Долю Кубка України у Львові вирішують вперше. Саме тому, попри відсутність у боротьбі традиційних місцевих фаворитів Карпат, Динамо чи Дніпра, люди бажають потрапити на матч, поєдинок серед східних команд України. А тепер, поки є можливість, доскочу фотографуються з головним атрибутом. Селфі з кубком роблять не тільки фани, а й цікаві перехожі. Напевно, символічно, що фіналісти знаходяться з дві команди, два клуби зі сходу України, а грають на заході України. В Федерації футболу України є лозунг «Об'єднаємося заради футболу». Я думаю, що сьогодні ми повинні говорити, що футбол об'єднує Україну. Звичайно, цікаво подивитися на таке донбаське дербі, особливо в теперішніх умовах. Гарний кубок, я бачу перший раз у житті такий кубок, який поставлений для того, щоб люди подивились. Історія, що оживає у сутінках, у Львові та області вкотре відбувся нічний марафон місцевими музеями. Унікальні експозиції відчинили свої двері у вечірній час, принагідно до Міжнародного дня музеїв. Нова локація, нова епоха. Допитливі відвідувачі поринали у середньовіччя, вчилися народному ремеслу та досліджували моторошні тюремні будні українських вояків. Блукали нічними музейними коридорами і наші журналісти. Тільки вночі у музеях оживають найцікавіші легенди. Зазвичай о 7 вечора двері музею меморіалу тюрма на Лонського уже давно зачинені. Проте учора, навіть о пізній порі, тут було не до сну. У холодних тюремних коридорах ожили експозиції музею. Так, спокійно. Саме так раніше НКВД-сти допитували вояків повстанської армії у моторошних слідчих кабінетах. Щодня, кажуть реконструктори, через цю кімнату проходили десятки українських солдатів. Більшість з них радянські службовці тут і замордували. А ось ця маленька хустинка – гордість музею. Її власницею була ув'язнена львівська арфістка Вікторія Полтарєва. Тут квіти, номери камер і навіть нотний стан. Понад 40 полонянок по черзі майже рік таємно від спостерігачів вишивали полотно для подруги арештованих.
штанки. На цьому клаптику паперу квітки в подарунок співкамерниці і свої ініціали. Різними мовами вишивали жінки різних національностей. А тим часом музей найдавніших пам'яток Львова перетворився на мистецький майданчик для найменших. Львівські майстри навчили малюків відтискати візерунки на шкірі. А тепер закручуйте одним пальцем. А ще поділилися таємницями, як у давнину ліпили глиняний посуд. Його треба обов'язково висушити і запекти в пічці. От, при тому при досить високих температурах, 800-900 градусів, то як мінімум. І тоді можна буде дійсно ним користуватися, там, накладати пельмені, вареники. Коли ж зовсім стемніло, глядачі поринули у містичне середньовіччя. Танцівники розповідають, у ті часи люди не просто танцювали, це була єдина можливість поговорити. Адже в середньовіччі неодружені жінки і чоловіки не мали права близько спілкуватись, триматись за руки або кидати відверті погляди одні на одних. Це було категорично заборонено і непристойно. Тому під час танців молоді люди могли спілкуватись. Я ще в другому класі, мені дуже сподобалися танці. Ну, я ще не вчу історії, але мені вони дуже сподобалися. До слова, у Львові сьогодні стартував новий туристичний проект. Кожен день – новий музей. Понад 35 львівських виставкових центрів упродовж місяця покажуть свої найцікавіші експонати допитливим візитерам. Ніна Сукач, Наталя Кулик, Олег Гонтарчук. Програма «Очі на Львів ТБ». Це все на цей час. Залишайтеся з нами, аби знати найцікавіше. Якщо у вас є теми або цікаві пропозиції, телефонуйте до нас на безкоштовну гарячу лінію. Гарних вам новин. На все добре.